Ситуація на фронті зараз дуже багато обговорюється те, що в мережі з'являються фото і відео осінь спільнот, які поширюють будівництво фортифікаційних споруд Запорізької області та довкола Запоріжжя, починають одразу говорити про те, що це можливо наступний напрямок удару ворога. Там дійсно зводять на цьому напрямку три потужних лінії оборони для того, щоб зупиняти противника, але. На сьогоднішній день про рух в бік Запоріжжя не йдеться. Ви знаєте, що ще десь з середини літа, починаючи навіть від червня, коли Путін озвучив свій ультиматум про те, що Україна має залишити Запоріжжя та Херсон, а це було якраз озвучене Путіним. Напередодні саміту миру, який ініціювала Україна в Швейцарії, який пройшов успішно для нас багато країн. Підсумкова декларація комюнюке на користь нашої держави, тоді, в принципі, я якраз говорив і прогнозував, що щонайменше якихось демонстраційних дій, тобто невеликих наступальних дій, а демонстраційних дій в бік Запоріжжя, можна очікувати. Від Росії від Путіна, ну тому що він захоче продемонструвати певні, скажімо так, свої зусилля в цьому напрямку. Знову ж таки залякати, знову ж таки зіграти в ескалацію, знову ж таки спробувати натиснути, деморалізувати і так далі. Ну, українське суспільство, український народ тим таким чином, що дивіться Росію зупинити, мовляв, неможливо вони продовжують. Ведення наступальних дій. Одначе, якщо ми подивимося характер дій ворога, який зараз відбувається безпосередньо, зокрема, і на цьому напрямку, і на Времіївському напрямку, то попри те, що у ворога дійсно за минулі кілька днів вдався прорив в районі Богоявленки і в район Шахтарського, вони все ж таки на сьогоднішній день діють в бік Курахового, діють в бік півночі, тобто вони орієнтуються далі. На Донеччину не йдуть в бік нової новосілки, тому що відкриті ділянки місцевості, тому що дуже непросто, тому що є там лінії оборони і наші підрозділи, і непевно дещо відчувають, тим більше на тлі того, що погодні умови можуть погіршуватися, а треба пересуватися активно технікою. Тому на сьогоднішній день концентрується ворог все ж таки на виконанні завдань, пов'язаних з Донецькій області. Але звичайно, що. Просування противника в районі Курахового і не тільки це, безумовно, в тому числі глобально. В стратегічному масштабі це рух в бік Запоріжжя. Але для цього потрібно накопичити набагато більше сил, яких зараз у Росії не спостерігається. Тому вони будуть діяти поки що на Донеччині і сконцентруються на тому, щоби. Спробувати захопити якраз Курахове, Покровськ, це буде основний напрямок удару, яким він зараз і є. І рух з півдня Донеччини якраз потрібен саме для цього. Що стосується запорізького напрямку, звичайно, не можна виключати певних дій противника там і намагання прориватися в цьому районі з метою фактично, ну скажімо так, відволікання. Наших сил розтягування нашої лінії оборони і дій якраз от в цьому напрямку. Тобто такі мотиви може ворог ставити. От, власне кажучи, та ситуація, яка вона зараз є, загалом, в принципі, попри тиск на інших напрямках, вдається ситуацію стабілізовувати і в Торецьку, і в Часовому Яру. Ворог мав незначні успіхи на купінсько лиманському напрямку. Але в принципі фронт тут стримують найбільш загрозливий зараз напрямок, це якраз Південь Донеччини, це якраз ось ці напрямки Курахове і Покровськ, де активно діє ворог. Але що стосується Запоріжжя, можу сказати, що так, ворог хоче дійсно, щоб ми подумали, що зараз російські війська будуть сунути саме туди, що це є пріоритетним напрямком. Але якщо ми подивимося на... Сили і засоби, якими діє противник, і те, як він фактично куди він рухається, після певних тактичних успіхів, які має то можна сказати, що плюс подивимося на кількість тих сил, які задіє. Можна сказати, що на сьогоднішній день, безпосередньо Запоріжжю, я підкреслюю, як обласному центру, загроз немає, але ну, є вони з повітря, є вони з обстрілів на превеликий жаль кабами. Ворог інтенсифікує кількість артилерійських ударів, це так. Але я маю на увазі щодо просування великих сухопутних контингентів по землі. От що мається. Ворог концентрується на захопленні Курахового і Покровська, має певні тактичні успіхи, дійсно просувається тут, але наші бійці працюють і. Ну, Справді роблять все можливе і неможливе для того, щоб ворога спиняти, для того, щоб сповільнювати, сточувати їхні сили, нам потрібно протриматися дійсно ще листопад і десь першу половину грудня точно а в режимі такому. А далі буде момент істини. Далі буде момент істини, чи може Росія 40 плюс мобілізувати на місяць і далі в таких темпах, і як вони продемонстрували? Чи це все було до обрання Трампа і для демонстрації якраз своїх зусиль перед американськими виборами, які мають відбутися 5 листопада, для того, щоб показати? Адже Трамп неодноразово говорив про те, що ну Росію неможливо перемогти військовим шляхом, вона перемагала Гітлера, Наполеона, При цьому забуваючи, що що відбувалося тоді, і що величезний вклад в перемогу над нацизмом і над Гітлером зробив український народ. І Україна, яка тоді постраждала через те, що нацистські війська пройшли із заходу на схід, а потім зі сходу на захід, коли вся Україна була в окупації, пережила всі ці жахи і злочини нацистського режиму. І ну, але цього Трамп не уточнює. Але очевидно, що Путін хоче продемонструвати. Він розраховує, що все ж таки, якщо переможе Трамп, вони зараз зроблять аналітичну викладку подій, того, що відбувається в Україні на фронтах, відповідно подадуть це Трампу. Ну а. А Трамп, якщо стане президентом Сполучених Штатів, скаже: А ну так, якщо така ситуація, бачите, значить, ми були праві, коли аналізували і говорили про те, що українським військам, мовляв, нічого не вдасться, і що Росія все рівно буде мати перемагу, перевагу. Вибачте, ну ось на це ж розраховано, і на це спрямовується уся ця активність і дії. Путіна тим більше, коли чути, наприклад, заяви кандидата в віце-президенти від республіканської партії Джей Венса, які він проголошує на американському телебаченні, про те, що Україна має віддати окуповані території Росії щонайменше. І перемир'я має бути вздовж лінії розмежування. Ну як мінімум, і тоді, в принципі, це заспокоїть Росії. Варто віддати зараз ті території, які вона окупує, забути про їх повернення. Нехай вони будуть російськими. Плюс як далі раніше пам'ятаєте, Джей Дівенс наголошував, плюс Україна з нейстральним статусом поза НАТО, що означає повзучу агресію Росії на майбутнє, а от і повзучу агресію, яка буде відбуватися в майбутньому, і все. І все вирішується, все нормально, все гаразд, не потрібно далі більше нічого думати і вибачте, заморочуватись. Ось такі пропозиції фактично вносяться і вони лунають. Зрозуміло, що неясно, чи саме так буде діяти Трамп, і саме це для нього буде дороговказом. Але погодьтеся, коли такі речі лунають, це сприймається дещо, ну, як мінімум, з відповідними пересторогами з нашого боку, тому що інакше. Але ось Путін просто це чує. Путін на це реагує, в Росії на це реагують, і, відповідно, вони так само намагаються підвести і свої лінії, і свої дії вздовж лінії фронту на полі бою під ось ці відповідні політичні заяви для того, щоб вражати. Ну от, імпрест, да, тобто вражати для того, щоб сказати ну дивіться, ми ось так. Тому тут потрібно протриматися а ось цей час відбивати ці атаки і сточувати сили ворога. Так, у них ще будуть певні тактичні успіхи. Так, ймовірно, в певних боях російські війська, на жаль, будуть мати просування, нам, можливо, десь доведеться відійти. Але все ж таки, як мінімум, битву, ну, битва за Покровськ відтермінована на два місяці, тому що багато прогнозів було в тому, що вже в вересні. Там будуть активні бойові дії безпосередньо в Покровську, причому на початку вересня чого не сталося. Дещо ще про Курську область. Там фактично вже прибувають північно-корейські підрозділи, які фіксуються нашими силами оборони. І ці війська з КНДР готуються до безпосередньої участі в бойових діях до того, щоб зайти і ввести ці підрозділи в бої. Наші підрозділи теж готуються. Можу сказати, що потужно діють наші сили протягом минулих кількох діб, відбивали атаки ворога, завдали значних втрат, дещо покращили тактичне положення. Загалом російські війська знову ж таки вчиняли спроби штурмів, але не вдалі. І лінія фронту на цьому напрямку станом на зараз не змінилася. Ось це те, що треба розуміти разом з тим, війська КНДР очікуються. І президент України Володимир Зеленський в цьому сенсі сказав, що росіяни беруть у спільники Північну Корею. Він заявив у своєму він заявив у своєму зверненні, що в Москві налаштовані на продовження агресії, більше нічого вони там не хочуть, і саме тому вони намагаються збільшити оборонне виробництво, і саме. І саме за рахунок обходу санкцій беруть у спільники Північну Корею, і вже днями їх солдати можуть бути на полі бою проти України. Україна змушена буде у Європі фактично воювати проти Північної Кореї. І абсолютно справедливо президент України продовжує і говорить, що відсутність сильних рішень від партнерів на підтримку України спонукають російського диктатора Путіна продовжувати. Вкладатись у терор, і президент України заявив, що світ може зупинити розгортання війни, але для цього замало абстракцій, а потрібні конкретні дієві кроки. Ми дали всі такі кроки в плані перемоги, те, що не дозволить винуватцям війни стати більш агресивними. Ми очікуємо необхідного більшого тиску на Росію. Ми очікуємо більшої підтримки для України, і це буде справедливо. Абсолютно погоджуюсь, я вже говорив і згадував Євангеліє від Матвія: по плодах їх пізнаєте їх. Розумієте, от коли є дуже багато заяв, є дуже багато рішень і є дуже багато якоїсь роботи, але вона не має в собі відображення чітких кроків, тобто справ, які спрямовані, а яка зараз може бути справа? А справа це. Протидіяти Росії, зупинити і не дати їй грати на ескалацію ситуації, і в цьому має об'єднатися весь світ. Якщо світ говорить про цивілізаційні цінності, про демократію, про верховенство права, про свободу слова, то коли ці цінності хочуть знищити, світ має об'єднуватися і демонструвати, що це. Для світу не пусті слова, а об'єднатися можна довкола України, підтримавши її зараз і реалізувавши всі ті заходи, які нам необхідні. Бо, наприклад, США, Південна Корея і Японія серйозно занепокоєні відправкою війська НДР до України. Про це заявили радники з нацбезпеки трьох країн: Джейк Саліван, Шин Водшик. І таке Акіба на зустрічі у Вашингтоні. Ну добре, що зустріч провели і привернули увагу до цієї події. Це вже добре. І радники з національної безпеки Саліван, Шин і Акіба висловили серйозну стурбованість направленням військ КНДР до Росії для ймовірного використання на полі бою проти України. Без ймовірного вони вже от-от готуються до використання, і це прекрасно знають в Вашингтоні, в Сеулі і в Токіо. Я думаю, і ми чекаємо реальних. Конкретних дій, тому що це виклики для них. Тому що ОЦУ теж розуміє чітке усвідомлення: повернуться ці війська північнокорейські, повернуться навчені дронщики, повернуться з використанням і з навиками застосування систем радіоелектронної боротьби, повернуться з іншими, скажімо так, з іншим вишколом, який зараз іде в умовах сучасної війни, трансформації війни, технологізації війни, будуть навчені. І це ж все. Буде застосовано в першу чергу проти Південної Кореї цими а, значить, найманцями з Північної Кореї. Це ж очевидно, отже, вони мають діяти. Отже, ми чекаємо реальних рішень постачання зброї. І тут дуже чітко: Японія не постачає зброю, але надає фінансування. І це фінансування для України може бути збільшено. Кошти можуть бути виділені, на які ми можемо узміцнювати нашу безпеку. Сполучені Штати теж розуміють прекрасно все те, що відбувається, і що треба дати фактично можливість нам відбиватися, тому що ж Північна Корея кидає виклик постійно і їхнім базам на Гуам і в Тихому океані, де зараз американці активно розвивають закинуті аеродроми. Ну і Південна Корея це зброя, це а, можливість постачати снаряди, боєприпаси нам в Україну дуже швидко. Що би ми хотіли отримувати, як мінімум, три компоненти. Вже не кажучи про те, що якщо південно-корейці хочуть приїхати і допомогти нам силами, певними там, спецпризначенцями і так далі, під прикриттям на території Курської області зупиняти північних корейців, я думаю, що ми проти цього не будемо заперечувати абсолютно. Ось це те, що треба розуміти. В той же час а, а, радники. Знову ж таки, з питань національної безпеки в спільній заяві зазначили, що крок є останнім із низки тривожних свідчень поглиблення військової співпраці між КНДР і Росією, включаючи поставки зброї балістичних ракет, що є прямим порушенням резолюції Ради безпеки ООН, і закликають Росію та Північну Корею припинити дії, які загрожують поширенню жорстокої ескалації. Та незаконної війни Росії проти України за межі Європи на індо Тихоокеанський регіон. Саліван, Шин та Акіба підтвердили тверду прихильність США, Республіки Корея і Японії продовженню допомоги Україні захистити себе і зобов'язались координувати підтримку енергетичної інфраструктури, її відновлення, реконструкції, а також зусилля з притягнення Росії до відповідальності за її протиправні дії. І ні слова про зброю, на жаль, ну підтримка енергетики відновлення, так, це допомагає Японія. Але ось це може робити Японія. А от Республіка Корея і Сполучені Штати це зброя, яку б ми хотіли отримати, і яка б нам зараз стала якраз у нагоді саме за таких умов, саме в цій ситуації, яка на сьогоднішній день у нас складається. Подивимося, але як мінімум, те, що. В цьому випадку є констатація того, що конфлікт може перерости в Тихоокеанський регіон, ось це добре. Це, до речі, чи не найкраще, що є в цій заяві. Чому? Тому що таким чином привертається увага, що конфлікт може розростись, і що ситуація, що задіються нові члени цього конфлікту, нові учасники, нові сторони. І тут уже не тільки України це стосується. От на чому президент України наполягає, на що він намагається звернути увагу Заходу, і постійно говорить про те, що ну дивіться, конфлікт же ж розростається, йому треба протидіяти, тому що ескалація вийде за межі поля бою в Україні, і це дійсно відбувається. Це дійсно так. Ми тепер бачимо, що це може вийти. І тому о, тут, звичайно, потрібно більш дієві активні кроки. Тим часом, поки ми чекаємо рішень від партнерів. Відбуваються певні дії на території Росії. Україна не зволікає і Україна не чекає, поки будуть відповідні рішення, а продовжує завдавати ударів по ворогу. А саме в Липецьку 26 жовтня, безпілотники атакували військовий аеродром. Про це повідомив голова Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. Ну а Міноборони РФ відзвітували про нібито збиття. Чотирьох українських а, дронів на території області. Ну, операція обломок. пам'ятаєте, що все, що там падає, це ж не дрони впали, це уламки впали, які впали туди після успішної роботи російської ППО, успішної в лапках. Тому що як часто трапляється, вибухи, детонація і пожежі за результатами таких падінь ну явно не відповідають тому, після чого можуть впасти тільки уламки. Тому Липець продовжує перебувати. Під ударами зрозуміло, тому що це величезна база. Я вже розповідав про те, що це авіабаза одна з найстаріших взагалі на території Росії, де навчалися ще офіцери Люфтваффе, військові німецькі льотчики ще коли все було добре в дружбі між Радянським Союзом та Німеччиною, тоді нацистською. І загалом це великий центр для літаків типу Су. Такий же центр, як в Ахтубінську, куди раніше кілька тижнів тому, по якому успішно завдавали удари українські дрони відпрацювали Сили безпеки і оборони України. І це центр перенавчання, під навчання, підвищення кваліфікації інженерно-технічного досконалення польотів, інноваційних рішень, які мають на меті покращити роботу авіації. Ну і відповідно вдосконалити навики пілотів, які ці. Борти використовують, тому це дуже добре. Ще цікава новина в тому, що в російській Рязані пожежа на НПЗ зафіксована. Справа в тому, що після повітряної тривоги, 26 жовтня, ввечері, в Рязані загорівся нафтопереробний завод. Про пожежу на НПЗ повідомили російські пабліки, ну і поширили відповідні фото та відео. Влада в Рязані спростувала, що пожежа, яка потрапила на відео результат прильоту, крім того, заявляється, що повітряна тривога в місті була нібито навчальною. Навчально. із 17 до 18 години, годину, начебто, у московському районі обласного центру. Проводилося відпрацювання навчальної повітряної тривоги з використанням сирени, пригод не зафіксовано, і надзвичайних подій так само, ну ось таким чином намагаються зазначати там в Рязані. але це досить цікавий момент. Я думаю, на ньому варто зупинитися, тому що, а яким тоді чином можна сказати, що в принципі станом на сьогодні, ну, виконується рішення про те, щоб не завдавати ударів взаємних по енергетиці, якщо це так. То фактично ми бачимо, Росія зірвалася і завдає ударів по, а, у нас по а, прикордонних прифронтових регіонах по об'єктах енергетики, тому що світло зникало у Хмельницькій області, у Сумській області, в інших регіонах за минулу добу, ну, от, після атак. До речі, люди можете написати, мої шановні підписники, як у вас там ситуація, бо я знаю, що дивитись з прифронтових міст, дивитись. Прикордонних регіонів і так далі. Яка ситуація зараз поточна? Але можу сказати, що якщо так, то ворог може готуватися до ударів по енергетиці. Ну, а ми, відповідно, по НПЗ. Хоча поки що російська влада, ну так, от не дуже той підтвердила, що взагалі дрони летіли. Тому цікаво, все ж таки, що відбулося, чи почалися. Чи відновилися ці удари, тому що це буде індикатором того, чи існує домовленість відповідна, і чи вона дотримується про взаємне недопущення ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури, хочу нагадати, що про це писало цього тижня видання Financial Times, мовляв, президент України Володимир Зеленський звернувся. До Росії і сказав про те, що якщо Росія припинить обстрілювати енергетичну інфраструктуру, а також цивільні судна в порту Одеси, то це, ну скажімо так, буде першим кроком до такої завершення гарячої фази війни, в той же час Україна не допускала б удари по НПЗ. Ну, до цього не були, не було чути про удари, але подивимося: все ж таки, ось цей кейс з кейс зрязанню, українські сили досі не підтвердили жодних офіційних повідомлень Генерального штабу про те, що ми причетні до цієї атаки, теж немає. Хоча раніше я хочу нагадати, вони з'являлися ледь не одразу протягом кількох годин, а враховуючи те, що пройшло близько там. Більше 12 годин і немає жодних повідомлень. Ну, це теж поки що питання, чи там дрони взагалі атакували ці НПЗ, чи можливо дійсно були вогні, пожежа або будь-яка інша ситуація, але не пов'язана безпосередньо з завданням ударів дронів, і навіть жодної операції обломок не фіксувалося. Тим часом видання The Wall Street Journal написало велику статтю про те, що за останні три місяці роїз понад, понад 150 українських безпілотників залітали на сотні миль в території Росії та атакували склади ракет, боєприпасів, арсенали, резервуари стратегічного палива, військові аеродроми, оборонні заводи. Такі удари Києва. Незважаючи на заборону використовувати для них, незважаючи на заборону використовувати західні ракети, змінюють ситуацію, що може змусити диктатора Путіна домовитися про прийнятний мир, пише Wall Street Journal. Ну, очевидно, якщо ми говоримо про удари, то перенесення війни на територію Росії і завдання ударів це. Один, один одна зі складових плану перемоги, що презентував президент, і безумовно, ми всі так само прекрасно розуміємо, що це може мати результат і ефект відповідний. І над цим потрібно працювати. Ці атаки потрібно масштабувати, збільшувати, вдосконалювати. Але не забувати при цьому і завдавати ударів по скупченню сил засобів ворога, особливо його піхоти, і на окупованих територіях, тому що це так само важливо там, де вони накопичуються. Але те, що перенесення війни на території ворога і те, що в нас з'явилися спроможності і можливості, яких на жаль ще не було в тому ж 2022 році, які ми зараз можемо активно застосовувати, ну це факт і це безумовно допомагає. Нам і це змушує Росію нести збитки, ну і задумуватися відповідно. Так само видання нагадує, що раніше такі удари вважалися винятковими, а тепер вони майже не потрапляють до новин. Хоча українські чиновники та прихильники України на Заході все частіше вважають їх геймченджером, що може вплинути на режим Путіна. Ну, це те ж саме, що я казав, про те, що. Ми виходимо на буденність. Це дуже добре, коли такі удари, вони знаєте, не як раніше, там раз на місяць чи раз на два місяці ми щось бачили, і це мало вау-ефект, такий, що ми дуже довго обговорювали. А зараз це вже стає нібито буденним явищем, робочим процесом, абсолютно закономірним, коли Україна завдає ударів по території ворога. І це дуже добра ознака і тенденція. В той же час рано спочивати на лаврах. Тому що треба визнати, ми ще не вийшли на рівень частоти інтенсивності цих ударів, на який потрібно. Ми працюємо над цим. Так само у статті згадуються слова президента Зеленського після однієї з таких атак, про те, що здатність повернути війну в Росію докорінно змінює ситуацію. За даними аналітиків з відкритих джерел, Зеленський зробив цю заяву. Коли після е, після якої Україна знищила 58 складів залізничний термінал на артилерійському і ракетному арсеналі на північний захід від Москви, крім дронів, Україна атакує Росію ракетами, зокрема Нептун, хоча й у меншій кількості. І Важволсвіт е, Journal нагадує, що якщо західні чиновники побоюються, що якщо Україні дозволять бити західними ракетами вглиб Росії, та у відповідь э, надасть єменським хуситам високотехнологічні ракети, які зможуть потопити американські військові кораблі у Червоному морі. Ну, це або ж активізує диверсійну діяльність в Європі. Тільки тоді. Але без цього Україна працює над тим, щоб вражати об'єкти. Війна на виснаження на півдні та сході це не та війна. Яку у довгостроковій перспективі Україна може вести та виграти, Тож Україна повинна е з'ясувати, як змінювати ці розрахунки, і таким чином Україна має право захищати себе. В статті так само йдеться, що е фактично потрібно зняти червоні лінії, які Захід давно наклав. І якщо Росія почне втрачати виробничі лінії, то проблеми будуть на російському ОПК. Ну, все це правильно. Все це констатація, про яку ми дуже добре знаємо, яку ми всі бачимо, і яку фактично яка на наших очах розвивається, і без заходу, до речі, ось це дуже важливо. Тобто, Україна все рівно, незважаючи ні на що, змінює або намагається змінювати ситуацію на свою користь, і в тому числі такі удари, вони безумовно є кроком, які мають примушувати Путіна до миру. Саме ось це. Потрібно розуміти. Ну І е, Ізраїль тим часом завдав ударів по Ірану. І зараз видання Axios повідомляє, що в ході цих ударів е, фактично було знищено унікальне підприємство для виробництва палива для балістичних ракет. Так само інші військові об'єкти. Але Ізраїль при цьому не зачепив і не пошкодив нафтові об'єкти, нафтопереробної галузі на прохання Сполучених Штатів. В той же час знешкодив ППО. Довкола цих об'єктів, ну зробивши такий дуже потужний натяк, що в майбутньому прилетіти все ж таки може і по цих об'єктах, якщо Іран завдасть удару у відповідь, це дуже хороший такий запобіжник. Тому сподіваюсь, що розтрощивши ці можливості виробничі і потужності для виробництва ракет на території Ірану, щонайменше посилення. І збільшення їх постачання, чи розширення номенклатури тих ракет, які Іран може поставити Росії, такі як Фатех і Зульфагар, ми не побачимо тепер, тому що ну, банально не буде за рахунок чого. Ну і е, Грузія е, обрала фактично, обрала проросійське майбутнє, обрала, е, обрала постсовок, треба сказати, відверто. Постсовок переміг. В цій країні можна сказати, що. Навряд чи зараз вдасться демократичним силам перевернути ситуацію. І те, що вони збираються виходити на майдан, те, що вони збираються, не, не хочуть миритися з тим, що відбувалося, і можливими фальсифікаціями, бійками це все попало в мережі, це все відбувалося. Треба констатувати, що. Грузія обирає все ж таки ось цей вектор проросійський економіка, продаємо мінеральну воду, продаємо вино. В Росію все буде гаразд. З Росією ми нічого не можемо вдіяти. Ну, фактично, здаються Путіну, просто здаються ось таким чином. Тому а, така ситуація треба сказати, що найближчим часом всі проекти і програми євроінтеграції Грузії. До ЄС і НАТО будуть згорнуті. Натомість побачимо, що буде в Вірменії. Наступний, я думаю, кандидат в цьому сенсі це Вірменія, де Росія буде розхитувати ситуацію, але яка намагається зближуватися з Заходом. Тож будемо за цим спостерігати і буду для вас так само аналізувати. А на сьогодні, все. Дякую, що дивитеся. Будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео і напишіть обов'язково коментарі щодо почутого і ваші думки. Бережіть себе, стоїмо, єднаємося з Божою допомогою та благословенням. Слава Україні!